На КПП «Лужанка» застрягло понад 100 автомобілів. Аби перетнути кордон, деякі водії чекають уже 7-му добу. Непонятно нічого. Это в начале село как кончалось, я там встал. Со среди так і стою в очередь. Дехто з водіїв переконує, черга б просувалася набагато швидше, якби не підприємливі місцеві жителі, які штучно створюють затор задля заробітку. Я за тиждень проїхав туди, бо я місці не платив. Я був аж за Оковською заправкою. Стояв, я таки приїхав, зразу місце було 200 євро, на другий день було 250, потім 300 і до 400. Ні, я не купляв. Я проїхав за тиждень туди. Дивіться, ці всі машини, вони зараз стоять, вони все тримають чергу. Роблять чергу, штучно роблять чергу, там то все продається черга. Отак і є. За словами речниці Мукачівського прикордонного загону, наразі ситуація на українсько-угорському кордоні значно краща, аніж ще кілька тижнів тому. Кількість автомобілів у чергах зменшилася майже на 50%. Проте і зараз перетнути кордон вдається тільки через кілька діб очікування. Нещодавно це були черги у 370-350 автомобілів. На сьогоднішній день періодично накопичується від 70 до 100 транспортних засобів. Люди так і продовжують стояти у чергах часом від 2 до 4 діб. Ситуація незмінна, черги все через ті ж самі поглиблені перевірки документів, які проводять наші угорські колеги. Леся Федорова додає, черги на кордоні найчастіше утворюються через неповний перелік усіх необхідних документів українських громадян. Основні документи, які вимагають угорці, це документи, які підтверджують мету поїздок. Якщо це транзитна мета, відповідно, документи, які підтверджують транзитну мету поїздки. Якщо ж громадяни прямують на територію Угорщини, то це документи, які підтверджують право перебування на території Угорщини.